Стан доріг в області і так незадовільний, а великогабаритні транспортні засоби, які порушують правила перевезення вантажу, ситуацію ускладнюють, говорять фахівці. На дорозі постійно працюють спеціалісти відділу державного контролю управління Укртрансбезпеки та інспектори відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції, які виявляють порушення такого типу. А ось і чергове. Даний автомобіль рухався по проїжджій частині, та візуально було виявлено, що висота перевищує норму. При зупинці даного транспортного засобу було вимірено його висоту, яка становила 4,46. Допустима норма 4 метри. Водій коментувати ситуацію відмовився. Тепер він має сплатити штрафи за порушення дорожнього руху та перевезення недозволеного вантажу. Едуард Дзюбан говорить, у відділі безпеки дорожнього руху патрульної поліції ця сума складе 510 гривень, а управління Укртрансбезпеки визначить суму відшкодувань в залежності від порушень. Спочатку цього місяця було затримано, так як вагових і габаритних параметрів порушення, близько 33 випадків на суму 7941 євро. З початку року цих випадків було 141, близько 70 тисяч євро нараховано штрафних санкцій. Не менш популярним є порушення вагового контролю. Щоб визначити, наскільки вага вантажу перевищує норму, використовують мобільну лабораторію. Навантаження на асфальтове покриття вимірюють в русі. Воно не повинно перевищувати 40 тонн. Водій одразу отримує квитанцію з усією необхідною інформацією. Працівники Укртрансбезпеки зазначають, відколи з'явилося нове обладнання, працювати стало зручніше.